Кожна сільська рада підготувала та представила свою презентацію. Усі виставили вироби народних умільців, продукти товаровиробників. Кожен охочий міг скуштувати смаколиків, що приготували представники громад. Ми поцікавилися у відвідувачів конкурсу їхніми враженнями та яка презентація їм сподобалася найбільше. Мені подобалося Калиnomостовська старост. Мені подобалося, в них дуже гарні вишиті рушники. Всі подобаються, всі по-своєму оригінальні. Смотрика, а гляньте на стіл, які соняшники, вишивки, там понапікали, гарбузи, які виділки. Ви що? Ні в кого немає гарбузів, а в них є. Свою презентацію також підготував і Пирятинський краєзнавчий музей. Працівники музею презентували старі фотографії весільних обрядових дів пирятинців. За словами зберігача фондів музею та краєзнавця Олександра Рудковського, найстаріші фотографії з експозиції близько 120 років. Ознайомившись з презентаціями, кожен відвідувач міг проголосувати за ту громаду, яка йому сподобалася найбільше. Сьогодні, в День Незалежності, були представлені майже всі сільські громади. Саме головне, що сільські громади з щирістю віднеслись до даного свята і до представлення своїх територіальних громад. Виграли громади ті, які запропонували якісні свої, скажімо так, експозиції, якісну історію свого села. Ви знаєте, я б не назвав це навіть конкурсом. Я б назвав це презентацією громад Пирятинського району. Дійсно, це дійство. Громади презентували себе, громади показали, що вони можуть. Громади розказували про історію села, про історію сільських рад. Це об'єднує людей. Взагалі, День Незалежності, він об'єднує людей. Які б ми не були партії, які б ми релігії не молилися. Це день святий, найвеличніше свято нашої держави. А цей конкурс показує, що наш Пирятинський район взагалі одна дружна родина. І невелике значення, хто тут перше, друге, третє місце. Саме найголовніше, що всі тут разом і показали, що вони дружні і як вони відносяться до своєї країни, України. Як результат, третє місце посіла Вікторійська сільська рада, друге – Пирятинська об'єднана територіальна громада. Ну а перемогла Смотриківська сільська рада, яка безкоштовно нагодувала усіх охочих смачною польовою кашею.